Вітаю вас, дорогі друзі, на першому національному музична програма для всіх поколінь «Folk Music». І я її ведуча Оксана Пекун. Як відомо, спогади народжують звуки. Українська пісня – це звуки, породжені віками, які передаються з покоління в покоління. І цим звукам не завжди потрібні інструменти. Це звуки душі і серця. Свої душі і серця нам сьогодні відкривають колективи Чернігівської області. Зустрічайте ансамблі. Калина, Козелецький район. Криниці, місто Сосниця. Чернігівські сіверські клейноди. І, звичайно ж, наші зірки. Це Годо і Сусана Чахоян, Дмитро Яремчук і Наталія Волкова. А зараз увага! Нагадуємо вам, дорогі друзі, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню переможця кожної нашої передачі, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. А ми нагадуємо, що найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Folk Music» і відзначені спеціальними призами нашого проєкту. Отже, думайте, визначайтесь і голосуйте! А зараз оголошуємо результати глядацького голосування. Серед трьох пісень, які прозвучали в програмі «Folk Music» минулої п'ятниці, з перевагою у 128 голосів перемогла пісня «Буряк обробляла», яку виконали ансамбль Вербиченка з села Вербене Хорольського району Полтавської області та кабаре-дует «Сонце кльош». Сірочок прийде, Ваню вигляда. А ось іде Ваня чистеньку помити, в новому костюмчику гарненько побрить. В новому костюмчику гарненько побрить. Ой, Галю, Галюсю, чого зажурилась? Чи іншого любиш, може то ми? Чи іншого любиш, може то ми? Вітаємо переможців і готуємося до голосування в сьогоднішній програмі. Дарую вам не тільки спілкування з українською піснею, але і запрошую подорож найвіддаленішими куточками України, де живуть гості нашої програми. Отже, запрошуємо вас у Козелецький район. Є такі лугові квіти – козельці, що квітнуть ранньої весни. То від них, як свідчить легенда, пішла назва «Козелець». А зустрічає нас колокольня собору Різдва Пресвятої Богородиці. Існує повір'я, якщо забратися на самий верх, то можна побачити, як блищать золоті куполи Києво-Печерської лаври, а у протилежній стороні – куполи Спасо-Преображенського собору у Чернігові. Ми у Козелецькому районі. Його по праву вважають воротами у Чернігівську область. З давніх часів у Козельці існували ремесничі цехи бондарів, ковалів, гончарів, шевців, але найбільш Козелець славиться ткачами серпанків. Це тонке полотно, з якого виготовляли одяг для царів. Кожна жінка вміла ткати, але, звичайно, знаходилися кращі майстрині, яким замовляли роботу. І називалися вони надомниці. Згодом вони об'єднювалися у артілі, а потім у фабрики. Таким прикладом є фабрика «Кролевець», яка відома і за межами України. Ткали рушники білими та червоними нитками та давали чоловікам у походи, як оберіг. Ще у цьому районі розповсюджений весільний рушник, вишитий білий по білому. Його робили обов'язково з суцільного полотна, тому що вважалося, що вишивається доля людини. Вишивала наречена, орнамент передавався у родині з покоління в покоління. В селі Ставиському готуються до весілля і готують весільні шишечки. Ліпили до Дунаю по водицю,
ходили, а Дунаї з нами говорив, не пийте води з Дунаю, я вашого короваю не знаю, а беріте воду з криниці. Стежечка та юзенька, кучерявий піч вимітає, кучерява піч заглядає, щасливий сажає, хай Бог помогай. І піч на цухах, і діжа на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, хто кому рад. Ось такі вони весільні шишечки. А так виглядає весільний обряд на Чернігівщині. Щедра пам'ять у віків славою, талантами своїх людей Козелецька земля і сьогодні впевнено творить історію і майбутнє. Учасники ансамблю «Калина» села Ставиське не тільки люблять співати пісень, вони збирають забуті обряди і навчають молодь. Зустрічайте їх у нашій студії! Світи місяченьку, вечірня зоря, ой, навірно, дівчинайко, не будеш моя. Мати, мене бідну брать.
Я хочу, щоб вся Україна побачила, які у Ставицькому красиві жіночки. Подивіться на їх одяг. Це все зроблено своїми власними руками. А ми ще знаємо, що у вас є дуже оригінальний обряд. Ну, цікавий наш народний обряд шишечки. Ми на нього попали. І розкажіть про нього, коли він відбувається? Ну, коли ми женимо дітей, заміж віддаємо, ліпимо ці шишки, коровай і шишечки, на щастя нашим дітям, щоб вони добре жили. О, ліпимо це все з душою і з піснею. Ліплять такі ж гарні жінки, вчиняємо, через то він у нас виходить. І шишечки такі добрі, і коровай. Ну, дійсно, і шишечки, і коровай – це дуже смачне і запашне. Сьогодні ми хочемо вам вручити цей коровай від фольклорного колективу села Ставицького Козелецького району Чернігівської області. Побажати вам здоров'я, щастя, наснаги в вашій роботі. І спасіба, що ви нас пригласили, щоб це не останній раз, що ми були на цій. Дякуємо, дякуємо. І дійсно, запашний каравай. Такий гарний каравай може зробити тільки справжня українська душа. Справжні українські руки, щирі, добрі і прекрасні жінки. А ще для наших глядачів ми приготовили шишечки. Ліпили, то знаю по водицю, ходили, а знає з нами, говорили, не беріте води, з Дунаю, я вашого коробаю, не знаю, а беріте воду. Зараз на сцені пара закоханих. Вони закохані у музику і ще не перевершено. Чудово співають. Для вас Годо і Сусанна Чахоян. Сеченьку, вечірня зоря, ой, напевно, моя люба, будеш ти не моя. Люблю тебе щирим серцем, та й не можу взяти, бо не велить батько й мати тебе вінну брати. Ой, не велять батько й мати тебе вінну брати. Хочуть мені молодому багачу шукати. Вечірня зоря, ой, напевно, моя люба, будеш ти моя. Ой, напевно, моя люба, будеш ти моя. Браво!
немає. Ви чуєте, як приймають цей чудовий дует. До речі, і Годой, Сусана Чохоян вже професійні артисти давно, і вони співають в різних країнах. А скажіть, будь ласка, як приймають українську пісню, ну, далеко, за кордоном, будемо казати? Дуже добре, тому що співуча українська мова та ще колорит нашої мови, нашої музики народної, воно дає таку силу. А ти, Сусаночко, що скажеш? Взагалі, для мене українська пісня в західноєвропейському репертуарі – це завжди перлина концерту.